Вітаю, це «Спробуй наживо», програма для тих, хто, ви пам'ятаєте, любить і вміє співати. У нас тільки такі гості, тільки найкращі. І тому сьогодні ми вітаємо Ксенію Вікторівну і Софійку. Так? Ну і, звичайно, я вітаюся з Степаном. Давно не бачилися. А знайомимося з Софійкою ближче. Представся, будь ласка, нашим глядачам. Мені 11 років. Я навчаюся в Підгірській школі. В якому класі? В 6 класі. Я навчаюся ще в музичній школі в 4 класі. А ти прізвище забула своє сказати? Дерев'янка. Ну, бо я сказала Софія, а от прізвище твоє не назвала, не представила я тебе так, як слід. Підгірська школа – це село Підгір'я, так? Так. Правильно, я розумію. А в музичній школі хто ти за фахом? Піаністка, скрипалька? Піаністка. Піаністка, бачиш, я так. Я просто сама піаністка, то я так зразу бац. А вокалом скільки часу займаєшся? Вокалом, ну, 3 місяці. А, ти тільки прийшла? Місяць. Тільки прийшла. Оце ти ризиковано, ризиковано. Але в музичну школу ти вже, я так розумію, ходиш давно. І, мабуть, може там є якийсь хор або що? Ну, ти десь співала? Так. Де? Ну, в хорі і на вокалі. Я ходила ще такий музичний. В музичну школу ходила на вокал, так? Але в музичній школі, мабуть, більше академічний вокал, так? А ти, як всі діти, хочеш бути естрадною співачкою. Чи не хочеш бути співачкою? Ні, хочу бути співачкою. Хочеш бути співачкою. Це коли пізніше, то вже там варіанти. А поки ще малі, то всі хочуть бути співачками, які приходять. Так? Ану, розказуй, розказуй. Оскільки у нас вокальна школа для дорослих, і кількість дитячих місць у нас обмежена, але Софійка виграла, як я зрозуміла, у себе в школі у них був конкурс, так, Софійка, який був конкурс? В середній школі, так? Так. Загальноосвітній? Голос школи. Голос школи. І в журі сидів Роман Матлюк. Ваш ведучий з Західного полюсу, так? Так, мій колега і мій учень. Тому що Ромчик так само займався. Цілий гурт його приходив до мене на заняття. Так ось. І Ромчик до мене підійшов і каже, я би хотів подарунковий сертифікат, тому що я буду сидіти в конкурсі в журі. І переможець одержить, власне, цей сертифікат. Як цікаво. Так, і я не знала, хто... Але ти знала, що це буде дитина? Чи, ну, в принципі, це могла бути випускниця вже там, якісь 16-17? Ну так, звичайно, я взагалі нічого не знала. Я не знала, хто виграє і хто прийде. Тому це така була інтрига. Така цікава дорога до школи. Так, і потім прийшла Софійка, така мила, гарна дівчинка, скромна, тихенька. Ну, взагалі, ти кажеш, кількість місць обмежена, але все-таки є. Як ти... Є діти, є. Тому що, знаєш, почали приходити батьки знайомі, друзі. Візьми, це моя дитина, от, ну, от хоч для себе, просто для розвитку. Ми не мріємо там про, немає великих амбіцій, але от нехай дитина розвивається, будь ласка, позаймайтесь. Ну, тобто, я до чого веду? Так. Компанія, якщо що, десь на якісь концерти, виступи у Софійки є, вона звичайно, не з дорослими дядьками і тьотями. Ні, у мене навіть в Вайбері є бесіда дорослі і діти. Тобто є, не знаю, чоловік 15, напевно, дітей і близько 20-30, напевно, дорослих. Така велика-велика вже школа. Так. А скільки часу школа працює? Від 10 січня. Та також не дуже так аж багато часу, але це означає, що то, як то кажуть, ніщо не спинить ідею, час якої настав. Так, це, мабуть, цієї школи для дорослих вже було дуже і дуже треба. Ми чекали, по собі знаю, тому що дуже багатьом дорослим сказала, вибачте, я не працюю з дорослими, але тоді ще не мала куди відправити, тепер маю. Але ми відволіклися від нашої головної героїні, від Софійки, дали їй час якраз налаштуватися гарно, правда? Ти вже звикла до цієї студії, все гаразд. Розкажи, будь ласка, трішки про свою сім'ю, хто тебе привів сьогодні, хто за тебе взагалі вболіває, хто в тебе там вдома? Ну, в мене сім'я велика, є менша сестра, їй 3 роки, я прийшла з мамою. Ну, а вдома хто ще чекає на вас? Ну, сестричка, зрозуміло. Хто сестричку бавить, поки ви тут? Бабуся. Бабуся. Я так і подумала чогось, що бабуся. А сестричка ще не співає, бо в 3 роки дехто вже то починає. Так, за мною повторяє. Повторює? А заважає чи ні? Деколи. Деколи заважає. Ну, але я думаю, що слухається, коли ти її просиш. Ну, вже розумієш, що це важливо. А в школі які твої улюблені предмети? Музика. Музика?
ого, нічого собі. А що в школі так серйозно? Музика так. Я знаю, у нас колись в школі музика то таке. Прийшли, поспівали, пішли. А у вас так серйозно, напевне, з ноти? Ну, там книжки і там, коли... Там хор ще є деколи. Ага. Коли треба, ну, це взагалі класно. То... Коли є концерти, хор – це такий урок, ага, супер. Я б так тільки на такі уроки й ходила, коли хор замість уроків. Я тебе дуже добре розумію. Відколи ти почала займатися вокалом, в школі частіше виступаєш? Так. Так, ну ти так оце так сказала, то в мене таке враження, що ти на уроки взагалі не ходиш, а тільки співаєш. То був кінець року. Тепер тільки гастролює. То був кінець року, так? І можна було там купа свят. А гастролюєте? Ну справді, що це, про що це ви говорите зараз, Ксенія Вікторівна? Хто гастролює? Куди гастролює? Ні, ну це я пожартувала, що вона тепер не має часу ходити в школу, а буде активно займатися гастролями. Але поки що Софійка треба, мабуть, все ж таки до школи потрапляти частіше. Ні, ну були у Софійки вже виступи на сцені у нас в місті і на благодійних концертах, як вони нас запрошували. Софійка гарно виступала. І теж я бачила, що вже зацікавилися нею там і вже місцеві. Так само так, і наскільки я зрозуміла, люди побачили, що у Софійки є хороші дані, талант, і запрошують її на концерти. Тобто вдома, ну дивися, школа вокальна в Франківську, а живеш ти все-таки в селі, а ще й районний центр. От які зараз сцени найчастіше? В школі, в селі, в районному центрі і в Франківську. А де найчастіше? Ну, в селі. В селі найчастіше. Ой, ну то в селі не так зірка. Багато, напевно. Так, ти зірочка, це точно в селі. Всі вболівають. Сьогодні дивиться все село, напевно, нашу програму. Це точно. А скажи мені, будь ласка, крім співу, ну ти маленька дівчинка. То нічого ж я так кажу. Ти маленька ще. Окрім співу, що тобі ще подобається? Ну, я ще ходжу на танцювальний колектив. Ну, фортепіано ми вже зрозуміли, що тобі подобається. Подобається? Подобається. А танцювальний колектив – це які танці? Ну, українські. Народні? Народні. На народні танці? Почекай, а на народні танці треба партнера чи не треба? Ні. Не треба? А я щось думала, що треба. То на бальні треба партнера завжди. З бальними постійно лажа, тому що, ну, словом, постійно треба, щоб хлопець хотів танцювати, а хлопці не дуже хочуть. А народні? І які найчастіше танцюєте? Українські танці чи народні ж бувають такі, що і якихось інших народів? Ну, у нас там є і вальс, і такі, що ми самі придумуємо деколи навіть танці. Серйозно? Серйозно? А де ці танці? У нас в клубі. Ага, тобто це не в школі, а в будинку культури в селі, так? Ну то добре, треба ще, щоб танцювали, але як ти переодягатись встигаєш на концертах, я навіть не знаю. То дуже важко. Я так і подумала, що то дуже важко. Тут танець, треба ще віддихатися. Потанцювала, віддихатись, заспівала, ну супер практика в тебе. Сьогодні що ти нам привезла, які пісні? «Злати Огнєвіч», «Запали вогонь», «Алли і вашим батькам», і «Україна – це ти, Тіна Кароль». Угу. А, Ксенію, я бачу, що співає дівчинка пісні дорослих артистів. Ну, тобто пісні, вони якби, от особливо Тіна Кароль, фактично пісня дитяча, але все-таки. Що вам, як ви в репертуарі? Як вона з'явилася в репертуарі? Ні, взагалі пісні, як ти добираєш репертуар для дітей? І для Софійки, зокрема. Ну, насправді, стараюся підбирати, щоб було по віку, так? Щоб відповідав текст, тому що це важливо. Ну, та іноді дорослі теж співають таке, що дитина зрозуміти все-таки може. Так, звичайно. Ну, як і всі вокалісти, по можливостям, так, оцінюється одразу, що вона може, що вона не може, що треба відкласти на потім. І, звичайно, щоб їй подобалось. Це дуже важливо. Хто приносить пісні? Вона з пропозиціями приходить? Чи ти все-таки? Я стараюсь пропонувати. Я кілька варіантів пропоную завжди всім учням. І вже ми тоді слухаємо, і вже я дивлюсь на реакцію, тому що вона ніколи, як кажуть, не буває такою помилковою. От перша реакція. Дивлюсь, спостерігаю і роблю висновки. А не буває таке, що спочатку відмахнулися від пісні, а потім до неї дозріли, прийшли обоє? Буває. Буває таке, що я кажу, що можливо відкладемо, а можливо, або є учні, що приходять і кажуть, от я дуже хочу цю пісню, але я бачу, що ще, якщо вона почне її виконувати, вчити, то може відпасти бажання, тому що дуже багато складних моментів, які ще не допрацьовані. Угу. А це хочете, може щоб воно зразу, так, щоб воно зазвучало? Так, треба, щоб воно звучало вже все. І, тому часом буває так, що мусимо відкладати.
Софійко, скажи, будь ласка, чи є якась така пісня от зараз, яку ти дуже хочеш заспівати? От ще ти працюєш, ти займаєшся, але ж чекаєш, коли ж оця пісня? Весна. Марія Яремчук. Угу. Ну то якраз є час, слухай, зараз осінь. Так, через зиму ти попрацюєш і до весни, я думаю, що ви якраз так? Ну гаразд, тоді до співу. Будь ласка. Танцювати біля неба, надію нести. Червоні стрічки плести, дарувати людям сонця, палки відчуття. От така мрія моя. Ну тут місця мало, тут би потанцювати, але місця мало. Танцювати біля неба, надію нести. Гарна пісня. А чекай, ще нічого не грало. Тут тільки приспіви, два рази. Дітям дуже подобається цей приспів, бо він такий чарівний. Розгубилася. Нічого. Розгубилася. Ти не чекай, Софійко, коли ми вимкнемо. Ми от хотіли якраз послухати ще другий куплет, як воно там у приспіві, ти чудово звучиш, все гарно, а в куплеті ми не встигли, бо ми балакали, ми ж вічно говоримо, відволікаємось. І кажу, давай послухаємо. Ну, нічого. Нічого. Налаштувалася? Наступно. Давай наступну. Ти не чекай, що ми зупинимо. Ти співай так ніби до кінця, а ми вже побачимо, зупиняємо чи ні, добре? Батькам. Батькам. Маткам так важко. Люба матусю і любий татусь, для вас моя пісня лунає. Вас у молитві щораз клянусь, і щиро вам мною вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли. Вчили прощати, любити мої найдорожчі батьки. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не була. У нас така пісня, але ми її не робили, але була. Хто співав? Знаєш, то така пісня, що всі на всі випадки життя. У батьків наших рідних, і завжди батькам. Дякую!
Так, дякуємо. Молодець, Марко. Це доросла пісня, ти знаєш, так? Це вже написано дорослою артисткою для своїх батьків. Але пісня про батьків і для батьків – це завжди приємно. Безперечно. Третє. Тіна Кароль. Дитяча. Всі-всі діти її знають. І всіх-всіх школах її співають. Гарна пісня. Так, гарна пісня. І справді таке. Україна – це ми, це всі дітки. Не більше фонограми треба? Моє ім'я батьківщина, на мені легке крило. Моє ім'я Україна, сонечка. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, соня полив. А на мене мало цього чи не мало? Не робили ми ще? Зніми чуть-чуть. Можна зробити? Запитаємо. Я так зрозуміла тебе, що всі три можна робити. Абсолютно. Тут вже на них покладемося. Але ліпше. Ліпше третє. Дякуємо, молодець. Ну, співаєш. Варіант такий. Каже Степан, що всі три пісні можна робити. Тому ми питаємо тебе, яку але ти пісню хочеш. Ліпше третю він казав. А, так, він казав ліпше третю. Я це пропустила. Я завжди пропускаю саме найголовніше. А ти яку хотіла? Першу. Казав, що всі три можна робити. Питання знято. Перша так перша. Злата Огнєвіч. Шановні, шановні, відкрийте, будь ласка, запали вогень. Хай буде хороший тембр. Можна самого-самого. Саша, скільки там? 98. 98, дівчата, 98. Я тобі покажу, Софійка. Готова? Поїхали. Добре. Будьте добрі, Ярина. Але вас і так внизу, правда? Вас і так внизу. Хочеться більше. Більше низу хочеться. Бархатистість. Ні, Любочка, тоді ви будете відірвані від основного. А давайте, ану, Льова. Ану, струнні, будь ласка, другий такт. А Люба, візьміть нижче. Раз, два, три, чотири. Ні, грайте так, грайте так. Що ми тут зробимо? А ми нічого не будемо робити. Хай Сергій Олександрович щось робить. Виділити тут мені скрипочки, щоб було гарно, красиво. Добре, Софійка, так як мені сподобалось. Хай буде так, як написано. Може, я туди-сюди. Зараз ще раз попробуємо, буде все хорошо. А початок?
Ні, хай буде як написано, Любов Андріївна, хай буде як написано. Просто я щось трошки розгубився. Прошу ще разок. Самого-самого поточку. Цікато є? Є. Дивіться. Даю так, що ми на паузу хочемо. Минуточку. Будь ласка, сама ритм груп. Синкопа ще нема. Там, нема? Ні, нема синкопа, все рівно. Падай, рапапа. Давайте ритм група попробуємо. Перша цифра. Давайте всі, без Софійки, ми попробуємо. Перша цифра. Перша цифра. Перша. Три, чотири. Але мі бемоль мінор, так? Да. Мі бемоль, соль бемоль, фа, мі фа. Так, але що я хотів? Гриша, ви граєте на драйві чи ні? Ні. А чого ж так багато? То я щось за то-то. Так. Да. Того, що там знизу Іра, розумієте, Левко на двох, і там цей от, мені треба, цей октав, добре? Це саме в цьому місці, так? Так, цей приспів, перепрошую, це заспів. От це місце, і, ну, в принципі, далі нормально. Там ще один такий самий куплет буде, також в цій октаві грайте, добренько? З самого початку. Yeah.
Голосочок-дзвіночок пролунав в нашій програмі «Спробуй наживо». Завжди приємно знайомитися з новими талановитими людьми. Якщо ви належите до таких і хочете не тільки дивитися нас, але й заспівати з нашим колективом, познайомитися з нами в нашій студії, телефонуйте, і ваше бажання, ваша мрія обов'язково здійсниться. Ми будемо раді втілити ваші чудові наміри заспівати наживо із живим колективом. До зустрічі!